Гучний скандал після зради Ештона Кетчера налаштував проти актора чи не увесь світ? Тим паче після того, як стало відомо, що в його скривдженої дружини Демі Мур не витримали нерви, і вона була змушена лягти у реабілітаційну клініку. Але на тому чоловік не зупинився. Він продовжував підливати масло у вогонь, з'являючись на людях в компанії інших жінок, яких одразу ж приписували йому в коханки. Утім, подальшого розвитку подій не передбачив ніхто. Ештон закрутив роман із давньою подругою Мілою Куніс. Спочатку пара не афішувала свої стосунки, але зрештою правда стала очевидна. Демі не знала, куди подітись від сорому, а Ештон і Міла, не соромлячись, цілувались на камеру, уперто демонструючи. Жодні чутки і пересуди не стануть на заваді їхньому коханню. І схоже, тепер актори готові піти іще далі. Днями папараці підловили Куніс у Каліфорнії, де дівчина разом зі своєю мамою робила покупки. Утім, зовсім не її шопінг став головною темою для обговорень ряду джерел. А справа у тому, що на знімках чітко видно прикрасу на безіменному пальці актриси, яка нагадує обручку. Ні Міла, ні Ештон поки не коментують інформацію. Але це не заважає пресі робити свої висновки. Пара заручена і весілля не за горами. У будь-якому разі, варто дочекатись офіційних коментарів представників зірок кіно.